Доброго вечора, шановні громадяни України і мешканці міста Кривого Рогу. Я Карпович Андрій Петрович, представник громадської організації Криворізька міськрайонна спілка учасників та інвалідів АТО. І моє сьогоднішнє звернення стосується саме мешканців міста Кривого Рогу. Шановні мешканці міста Кривого Рогу, шановне панство, ви знаєте, що Криворізький відділ поліції очолює такий собі Ткаченко Роман Олександрович і слідчий відділ Криворізького відділу поліції очолює Гоптарев Олександр Ігорович. На даний момент, якщо ви пам'ятаєте, ми одноразово з Петуніним Руслановим Борисовичем, Ткаченко Євгенієм Валерійовичем, Смоляним Володимиром, Петринчаком Миколою, також пан Сергій журналіст Новіков з Києва, ми неодноразово викидували в прямий ефір факти злочинної діяльності і покривання злочинів начальником Криворізького відділу поліції Ткаченко, начальником слідчого відділу Гоптаревим. Я вам просто зараз приведу деякі приклади. Справа Аміни Менго. Чому вбивці Кудрявцеви другий рік не сидять? Справа Глохна. Ну зараз ми не дамо їй глохнути. Справа стосовно елементарну вирізку дерев у місті Кривому Розі. Було неодноразово з доказами і надавались докази, неодноразові заяви про злочини. Але кримінальні провадження відкриваються і вони тухнуть. І вони не ведуться фактично ці провадження, тому що там замішані такі посадовці, як Вілкул Юрій Григорович, його син Вілкул Олександр Юрійович, народний депутат Усов і команда. Окрім того, якщо ви пригадаєте, у нас дуже численні по Кривому Рогу випадки підпалів автомобілів, залякування, погрози вбивствами, вбивства, торгівля наркотиків. І жодна ця резонансна справа не відкривається. На моїй сторінці, на сторінці Сергія Новікова, Володимира Смоляного, Ткаченко Євгенія Валерійовича, ви можете знайти масу інформації. Ось тільки сьогодні і вчора в Києві було подано 9 заяв стосовно посадових осіб. Ну, ось я вам так покажу, не буду зараз всім це висвітлювати, так вкратці просто скажу. Стосовно, як фабрикували справу на суддю Пустовіта за те, що він виніс законне рішення. Як фабрикували справу на Балакіна, це директор Криворізького центру перепідготовки військових. Нічого не змогли доказати. Як зараз фабрикують справу на його доньку, що перевели під домашній арест. Нічого не можуть доказати. Я не буду подивлятися подробиці, це ми вже прийду в Кривий Ріг, ми там зробимо з Євгенієм Валерійовичем Ткаченко прямий ефір, там я більш детально прізвища озвучу. Те саме взяти по торгівлі наркотиках, те саме взяти скільки, ну, близько 70 підпалів машин, крадіжка мазуту з теплоцентралі, турбіна стосовно цього зараз ведеться слідство. Я не буду зараз це перераховувати, але в мене до вас таке звернення. На сайті «Розумне місто» зареєстрована петиція за номером 4399. Це петиція до звернення до голови, до Юрія Григоровича Вілкула і звернення до депутатів Криворізької міської ради. Для того, щоб вони подали негайне звернення на Авакова для звільнення з посади начальника Криворізького відділу поліції Ткаченка Романа Олександровича і начальника слідчого відділу Гоптарева Олександра Ігоровича. Я вам ще раз нагадаю, петиція номер 4399. Річ у тому, що ця петиція повинна набрати голосів протягом 90 днів. Але якщо ви розумієте, що за 90 днів вони можуть натворити ще більше і жодної резонансної справи не розкриють. 28 числа найближча сесія. Протягом 3 днів треба зібрати 1000 голосів. І в мене до вас таке прохання, не будьте просто байдужими до свого міста, тому що ви знаєте, що у вас коїться по районних відділках поліції, там безпреділ повний. І доки у руля буде пан Ткаченко і пан Гоптарєв у слідстві, ви жодної своєї справи не сунете з міста. Це стосується і навіть, щоб прибрати начальника Саксанського відділу поліції Грідіна. Його тримає той же Гоптарєв. Я вам скажу, ніж Гоптарєв і Ткаченко. Та сама схема, що я вам озвучив, стосовно як народний депутат Усов підставив через Ткаченко, Гоптарєва, Кондратова, це керівник 3-ї місцевої прокуратури. Як вони підставили Безверху Ігоря і хотіли на його місце затягти колишнього керівника обному Лома, Балабана Івана, щоб зробити свій наркотрафік, розумієте? Цих злочинів дуже маса. І якщо ви все ж таки не байдужі до свого міста, якщо вам не набридло те, що бездіяльність поліції, те, що людину за те, що вона викинула окурок, готові посадити за грати там років на 10, а за те, що посадовець краде гроші, за це їх не притягують. До речі, я хочу також звернути увагу на те, що там є дуже багато петицій і на Криворізькій міськраді, і на сайті «Розумне місто».
Але подумайте самі, наприклад, для того, щоб встановити вікна в школі, і ви більше, ніж ви ж самі знаєте прекрасно, з вас здирають гроші. Це що стосується входити в школах, в дитячих садках. Гроші це більша частина розходиться по карманах, бо на це виділяється з бюджету. Знову ж таки, я розумію, що можна проголосувати про вікна. Але чи вам не надоїло, що ці гроші ваші будуть розкрадатися? Ви проголосуєте за щось, а потім будете намагатися притягти до відповідальності, а ви не зможете за це притягти, тому що той самий начальник відділку поліції буде їх покривати ці злочини. То трошки задумайтесь, якщо вам не набридло, що ходіть оглядуватись, якщо вам не набридла бездіяльність поліції, якщо вам подобається торговля наркотиками у відкриту, прямо серед біла дня, ну, якщо це вам все, якщо вам подобається, коли знищують дерева, бо у нас скоро не то, що дихати не буде чим, навіть тіньку не буде де сховатися. Якщо ви не переживаєте, що вам підпалять машину, або що вам можуть підкинути в кармани наркотиків, або відлупцюють, або вам подобається, що патрульні поліцейські деякі їздять за на наркоточки, наркотики людям розвозять, то ви можете за це не голосувати, я вам чесно кажу. Ну, ніяких претензій, може вам подобається таке життя. А ось саме для людей, яким вже набридло, скажімо так, безпреділ з боку поліції, ось я вам зараз саме просте, ну це вже так для зразка, дивіться, в чому замішані наші доблесні працівники поліції. Якщо ви знаєте, в Кривому Розі є така, ОПГ Азімових, поясню суть. Це саме просте, де замішана конкретна прокуратура поліція з доказовою базою. ОПГ Азімових, свого часу вони відкрили декілька, ну скажімо так, контор, там, і людям, у яких були проблеми з кредитом, за 20% допомагали отримати кредит. Люди йшли, отримували кредит, виходили з банку, їм зразу пістолет в лоба і вивозили на кар'єр, відбирали всі гроші. Офіційно потерпілих 87 чоловік, неофіційно 400 людей потерпіли. Але на даний час випустили голову, лідера ОПГ Азімова. Так ось я вам все хочу сказати, саме просте, шановні потерпіли від рук Азімових. Ткаченко Роман Олександрович особисто бігав до працівників карного розшуку і просив, щоб цю справу закрили. Чому цю справу щоб закрили? Тому що дивіться, є такий Ткаченко Владислав Юрійович, на момент скоєння злочину він був командиром полку патрульної поліції міста Кривого Рогу і через базу даних «Армор» зливав всю інформацію злочинцям. Він саме за цю людину бігав, просив. По-друге, є ось такий Петро Віталій Ігорович. Петро Віталій, ну тут його погано видно, ну в мене в світній фотографії все пішли. Саме цей прокурор знаходився ось на фотографії, ну тут чорно-біла. Ось він. Саме цей прокурор знаходився на свадьбі у Пена, одного з учасників ОПГ Азімових. А ось сам лідер Азімов ОПГ. Ну, є цвітна фото, більш якісна. Я навіть до вас звертаюся. Якщо ви все ж таки вам не набридло це, то давайте припинимо весь цей безпреділ. Я ну, скажу прямо, багатьом хлопцям, колишнім поліцейським телефонував, і атошникам, з багатьма громадянами розмовляв, і навіть той самий Гречук, я не пам'ятаю і прізвище, і вірніше ім'я по батькові, полковник Гречук, але навіть він був набагато кращий, якби ми його тоді не хаяли. То в мене до вас така пропозиція, якщо вам все ж таки не байдуже наше місто, проголосуйте, підтримайте петицію, давайте не будемо тягувати, бо за 90 днів вибори, вони почнуть фальсифікувати, розумієте, навіщо відкладати? Зберіть, розженіть відео максимум, зберіть тисячу голосів, зробіть підписи. І давайте на найближчій сесії 28 числа винесемо це питання на обговорення. Потрібно негайно його прибирати, тому що чим далі, ви самі бачите, тим гірше. Розумієте? І через те, що відео блокують на Фейсбуці, мої відео частенько блокують, тому пан Сергій викине на своїй сторінці у Фейсбуці, а також у Ютубі. То, шановне панство, ще раз вам наголосю, петиція номер 4399 на сайті «Розумне місто». Якщо ви не байдужі до свого міста, якщо вам не надаю безпреділ поліції, до вас, до громадян, до власників цієї держави, якщо вам не набридло, що вас витирають ноги, то все ж таки, ну, проявіть так, як скажемо, ну, я не знаю, ну, чутливість, принаймні, є ж поваги для самих себе. Проголосуйте за цю петицію. Ось, дякую вам за увагу.